Сильна пожежа спалахнула у природному заповіднику у Буенес-Айресі. Полум'я у 10 метрів завишки лютувало лише за кілька кварталів від центру міста. Заповідник, площа якого сягає 300 гектарів, вважають легенями аргентинської столиці. Там живе чимало диких тварин, зокрема черепахи, ящерки та змії. Місцева влада каже, що наразі пожежникам вдалося опанувати ситуацію. На місці працює близько десятка пожежних бригад. Наскільки постраждав парк, наразі невідомо. Мер Буенос-Айреса заявив, що підозрює навмисний підпал. Під час пожежі ніхто з людей не постраждав.